Вітаю. Мене звати Анастасія Моїсеєва, мені 24 роки, я акторка театру і кіно. Закінчила в цьому році Ukrainian Film School, 2 роки навчання під керівництвом Максима Михайличенка. Зараз навчаюся в майстерні Олени Лазович. Я вмію співати, це естрадний вокал, я вмію танцювати. Українська народна хореографія, класична хореографія, модерн, контемп. Вільно володію українською, російською та англійською мовами. І на початковому рівні володію французькою та німецькою. Вмію також плавати, вмію кататися на велосипеді, на ковзанах, на роликових ковзанах і ще, напевно, багато чого вмію. Вмію ще стріляти з рушниці, з пістолета і з лука. Буду дуже рада співпраці і дякую за увагу.